Справді, Господь, Він є з нами в кожний час, завжди, в усьому. Правда, не завжди ми, можливо, відчуваємо Його. Сьогодні ми живемо не в простий час. Час, коли в країні війна. І коли ми дивимося в новини, коли ми спілкуємося із військовими, чуємо наших капеланів, майбутнє не дуже добре. Невідомо, що буде з Україною. І ми точно так само переживаємо. Чому? Бо наші близькі там воюють. А хтось уже з наших близьких загинув. І ми можемо переживати зневіру. Що таке зневіра? Зневіра – це розчарування, це біль, це образа, це занепад. Занепад духом. Окрім війни, ми точно так само зневіру можемо переживати і в сім'ї, коли ти думаєш, що нічого не можна вже змінити, коли руки просто опускаються. І нічого не змінюється, і все погано, і погано. Можливо, ще в інших сферах. І знаєте, інколи життя перетворюється в існування. Існуєш, але не живеш. І знаєте, ось ці всі ці обставини, вони приводять до найбільшої зневіри. До якої? До зневіри в Бозі. І в людини починають виникати запитання. Вона зіштовхується з труднощами. Вона зіштовхується з болем, зі смертю, з розпачем. І в неї виникає запитання: Боже, а де ти? Де ти у всьому цьому, що відбувається? Ти же ж обіцяв бути. Де ти? А твоє писання, Господь, це не вигадка? Це не якийсь мій накрут? І інколи хвиля сумнівів, вона просто накриває нас. І ми насправді задумуємося, а Бог існує? Можливо, ми не переглядаємо якісь наукові контенти, але достатньо просто інколи подивитися на життя і задуматися, а Бог є? І сьогодні, дорогі брати і сестри, я хочу, щоб ми поговорили про зневіру в Бозі. Що з цим робити, коли сумніви, вони накриють моє серце, і я розумію, що, Господи, я не впевнений в Тобі. Як жити далі? Як пережити ось цю зневіру? І ми подивимося сьогодні на одного чоловіка. Чоловіка, про якого сам Ісус Христос сказав дуже і дуже високо і дав йому неймовірну високу оцінку, навіть після того, коли він сумнівався. Це Іван Хреститель. І я хочу вас просити відкрити зі мною текст Євангелія від Матвія, 11 розділ. З 1 по 6 вірш. Євангелія від Матвія, 11 розділ. Це історія про Івана Хрестителя. Отож, ми читаємо з першого віршу з 11 розділу. «І сталося, коли Ісус перестав навчати 12 своїх учнів, Він звідти пішов, щоб учити і по їхніх містах проповідувати. Прочувши ж Іван у в'язниці про дії Христові, послав через учнів своїх, щоб його запитати, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого? Ісус же промовив у відповідь їм, «Ідіть і перекажіть Іванові, що ви чуєте і бачите. Сліпі прозрівають, і криві ходять. Стають чистими прокажені, і чують глухі, і померлі встають. А в Богім звіщається добра новина. І блаженний, хто через мене спокуси не матиме». Іван Хреститель. Після цього, як учні відійшли, Христос сказав, «Це неймовірно висока людина. Серед усіх, хто народився на землі, він найбільший». І він найбільший засумнівався. А ким він був? Пам'ятаєте, євангелист Іван, він описує про нього, що він той, хто мав свідчити про світло. Він той, хто прийшов до Ізраїля, щоб говорити про Христа, про того, хто має прийти. Він був передтечею Христа. Більше того, він був той, хто хрестив самого Христа. І він бачив, що це Христос, що це Агнець Божий. Звідки він це бачив? Тому що йому Бог сказав, що над ким побачиш Духа, який сходить, той хреститиме Духом Святим. І він це розумів. І своїм учням, які були біля нього, він казав, оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. І двоє з учнів пішли за Христом. Це була та людина, до якої приходили абсолютно всі. Чому? Запитати поради. В Євангелії від Луки до нього прийшли римські воїни, язичники. І вони запитали, що нам робити. І він їм давав пораду. До нього приходили законники, він їм давав пораду. До нього приходили різні люди, і він... І він той, хто засумнівався. Він той, в кого з'явилися сумніви. Чому? Чому Іван Хреститель засумнівався? Все просто. Він почув про життя Христа, що Ісус з міста в місто переходить,
І він проповідує. Проповідує, а Іван знаходиться у в'язниці. І в нього виникає запитання, якщо я у в'язниці, а він месія, чому я тут? Чому я знаходжусь у в'язниці? В нього з'являється ось ця людськість, яку мали його учні. Господи, чи не час у цього ти царство своє відбудуєш? І Іван точно так само думає, чому я у в'язниці? Він переживає погані обставини. Більше того, в майбутньому ми знаємо, Іван, він загинув. І ось Іван, він проявляє ці сумніви. Дорогі друзі, якщо ця неймовірна людина, якщо це передтеча Христа проявляє сумніви, то які ми? А ми точно так само. Ми точно так само сумніваємося в Бозі. Ми точно так само допускаємо різні свої моменти, коли ми запитуємо, Господи, а ти точно тут? І втрачаємо будь-яку віру, що Бог, він тут. І ми інколи читаємо Писання. І таке враження, що це просто, це вигадка. Такого нема. І ось питання до кожного з нас. А в чому корінь нашого сумніву? І три речі. Три речі, з чого виникає сумнів. Це самі основні речі. І перша річ – це важкі обставини. В людини виникають сумніви тоді, коли в її життя приходять важкі труднощі. Карл Маркс, засновник марксизму, і пізніше з цього пішов і соціалізм, і комунізм. Це людина, яка в юному своєму віці, вона написала дуже хороші богословські трактати про те, що Христос і віруючі в спільності. Після цього він писав також різні роботи, богословські роботи. Уявляєте, це Карл Маркс, якого всі знають засновником, який гнав людей і вбивав. Але пізніше щось в його житті трапилось. Так і ніхто не знає, що в нього трапилось, але він перестав вірити в Бога. І цікаво він сказав, я хочу зробити боляче тому, хто сидить ось там. Ти ж не віриш в Бога, кому ти хочеш боляче зробити? Це був Карл Маркс. В нього щось в житті трапилось. Точно так само і в нашому житті. Можливо, в нас є якийсь біль. Можливо, в нас є розчарування. І ось ці речі, вони приводять до того, що, Господи, а ти є? Друга річ – це свідомий гріх в житті людини. Ніщо так не перекручує моє розуміння Писання, як гріх. Свідомий гріх, він і віддаляє мене від Бога. Пам'ятаєте, Юда Іскаріотський, чому саме він зрадив Ісуса Христа? Чому не Петро? Да, Петро теж відрікся. Але чому саме Юда? А євангелист Іван в 12 розділі він описує, коли Марія прийшла, і мирро вилила на ноги Христа. Юда подивився і сказав, слухай, треба було це продати за 300 динаріїв. І все було б добре, роздати в Богім. Но Іван пізніше далі говорить, а це він говорив не тому, що про в Богіх журився. Ні-ні-ні. Він мав скриньку на гроші і крав те, що туди вкидали. Він вкрав самого Христа. В них була скринька на пожертвування. Він крав звідти. Він любив гроші. Ось де був його свідомий гріх. Чому диявол його використав? Все просто, в нього був свідомий гріх в житті. Маленький. Але диявол взяв його і викрутив. І Юда зрадив Христа за що? За гроші. Точно так само і в нашому житті. Коли ми зневірюємося в Бозі, тоді, коли, можливо, в нашому житті з'явився гріх. Свідомий гріх. І третя річ, коли наша віра слабне, це відсутність спілкування і глибоких стосунків з Богом. Це коли Слово Боже, воно не перебуває тепер в моєму житті. Коли молитва, вона вже не займає ключове місце в моєму житті. Коли церква і спільність, для мене це просто неділя зранку, я прийшов, привітався, поспівав, почув і пішов. Можливо, навіть на групу прийшов. І далі знову пішов в своє життя. І ми потім задаємо запитання, чому віра слабне? Вона слабне, тому що стосунків з Богом нема. Бо в посланні до римлян апостол Павло, він пише, віра від слухання, а слухання від Слова Христового. Як віра може збудовуватись, коли Писання нема в житті? І ось, дорогі брати і сестри, що є нашою причиною сумнівів? Можливо, є якісь інші речі, які тут не згадані. Але так важливо зрозуміти, Господи, а чому я сьогодні сумніваюсь в тобі? В Івана було це чітко. Він був у в'язниці. В нього були важкі обставини. І в нас виникає наступне запитання, а що мені з цим робити? Якщо в мене є сьогодні сумніви, якщо в мене є ось це сьогодні розчарування, біль, занепад, зневіра, що мені робити? І дивіться, що робить Іван. Він посилає до Ісуса Христа своїх учнів, бо він сам не міг піти. І він каже... Запитайте в нього, чи він той, хто має прийти, чи нам, можливо, іншого чекати. І учні пішли. Вони прийшли до Христа, вони йому передають це запитання. Як Ісус відреагував?
Ісус сказав, ідіть, перекажіть цьому маловірному, що це я. Він що, забув, що він мене хрестив? Він що, забув ці ознаки, які були? Ні, він так не сказав. Він їх не відіслав просто так. Друзі, він проявив любов. Йому було цінно те, що Іван, він проявив ось цю щирість. І Ісус відповідає йому писанням. Цікаво, що Ісус йому не відповів. Так, це я, перекажіть Івану, що я Месія. Ні, він йому відповідає, перекажіть Івану те, що ви бачите і те, що ви чуєте. Сліпі бачать, криві ходять, глухі чують. Він йому переказує слова пророка Ісаї, які свідчили про те, що Месія прийшов. І учні це почули. Дорогі брати і сестри, а як сьогодні ми можемо прийти до Христа? Вони до нього могли прийти буквально і запитати. І сьогодні прийти до Христа ми можемо точно так само, як і Христос відповів їм. Писання. Коли я приходжу до Христа, я приходжу в Слово Його, і я починаю читати Писання. Я починаю дивитися, а що Господь обіцяв в своєму Слові. І на превеликий жаль, Бог не обіцяв доброго життя. На превеликий жаль, Бог не обіцяв, що Він збереже від смерті. Він не обіцяв, що Він збереже від болю і розчарування. Він не обіцяв цього всього. Але Він обіцяв, що Він буде з нами, що Він нас ніколи не залишить. І коли я занурююсь в Слово, коли я розумію, Господи, да, в мене є ось ці обставини. Я сьогодні переживаю біль. Господи, мені так важко. Але, Господи, я знаю, що Ти зі мною. Я знаю, що Ти мене не залишаєш, бо Ти біля мене, Ти мене любиш, Господь. Ти помер за мене. Ось ці прості нагадування. Прийти до Христа – це прийти в щирості і в молитві. Коли я можу помолитися до Нього і сказати, Господи, мені важко. Давид, як він приходив до Бога, а він просто плакав, співав і говорив. Що співав? Він підбирав сильно слова? Ні, він співав те, що в нього було на серці. І він завжди говорив, Господи, мені важко. Але водночас він і прославляв Бога за те, що Бог був з ним. Прийти до Христа – це говорити щиро з ним. Це сказати, Господи, ось мої сумніви. Господи, я дивлюсь на це життя, і я не бачу Тебе. У мене зневіра по відношенню до Тебе. Господи, покажи себе. Дай мені відчути те, що Ти є біля мене. Дай мені це пережити. Друзі, прийти до Христа – це прийти в церкву. В церкву – це не в будівлю. В церкву – це прийти до людей. Це прийти до пастора, до друга, до подруги і сказати, мені важко, в мене сумніви, поговори зі мною. Зміцни мою віру. І коли ми приходимо до людей, коли ми вививаємо своє серце, інколи навіть порад не потрібно, тобі вже стало легше. Чому тебе вислухали, твій біль, твоє розчарування? Друзі, Бог залишив церкву для того, щоб ми зміцняли один одного, для того, щоб ми втішали один одного. Як боротися з сумнівами тільки так. Коли я приходжу і говорю, мені важко до Бога, і коли я приходжу і говорю до людей. Цікаво, що Христос, закінчуючи це все, як ми вже сказали, Він дав високу оцінку Івану. Він найбільша людина. Але Він ж проявив таке маловірство. Але послухайте, друзі, хто з нас не падав? Хто з нас не спотикався? Хто з нас не впадав в якийсь гріх? Але дивіться, як Бог реагує. Богу не байдуже наше серце. Богу не байдужий наш біль. Богу не байдуже те, що ми переживаємо. Він цим цінує, і Він хоче наповнити нас своєю любов'ю. Він, будучи своїми учнями, 3 роки Він ходив з ними, і вони проявляли своє ось це маловірство. Навіть після того, як Він уже воскрес, як Він мав возноситись, знову вони запитують, Господи, ну що, Ти відбудуєш своє царство? Ну як так можна 3 роки ходити і не зрозуміти? Пізніше зрозумів, але Ісус неймовірно терплячий. Друзі, Бог нас чекає. Він нас любить. І цікаво, закінчуючи цю історію, Ісус, Він каже, і блаженний, хто через мене спокуси не матиме. Він говорить, блаженний, наш брат Руслан, пастор, він проповідує якраз по заповідям блаженства. Блаженний – це найвища міра щастя. Найщасливіша людина. Яка? Яка спокуси не матиме через мене. Тобто та, яка увірує в Христа. Та, яка буде вірувати в Нього. Ось це щаслива людина. Попри всі обставини. Попри те, що в мене відбувається в житті. Мій біль, мої розчарування. Якщо я вірую в Христа, вірую в того, хто спас мене. Я найщасливіша людина. Чому? Я маю спасіння, я маю надію, я маю відкуплення, я маю церкву, яка біля мене. Я маю самого Господа в спілкуванні. Цікавий 118-й псалом.
після одного з навчань я дуже сильно переоцінив цей псалом. Коли ми дивимося на цей псалом, перше наше враження – це псалом про Біблію. Але насправді цей псалом глибоко про стосунки з Богом. Про Бога, який Він, і про те, які ми, і як Він хоче з нами мати стосунки. Ось що означає занурювати в Слово. Отож, дорога церква, хочу закликати справді кожного з нас проаналізувати себе. Ми будемо зіштовхуватися з сумнівами. Можливо, хтось зараз уже переживає зневіру. І більше того, в майбутньому нічого доброго нас не очікує. Це правда. Але в нас з'являється запитання, як жити далі? І ось дивлячись на цю історію, так хочеться, щоб ми приходили до Христа з нашим болем, з нашим гріхом, коли ми сказали, Господи, ти бач, в мене гріх, я хочу боротися з ним. Щоб ми приходили до Христа і говорили, Господи, мені важко, підтримай мене. Господи, я хочу мати з тобою стосунки. Бо лише тоді, коли ми приходимо до Христа, ми отримуємо це зцілення, ми отримуємо це відновлення душі і духа. Ми отримуємо підтримку і підбадьорення. Чому? Ми прийшли до того, хто відновлює надію і віру. Бо дуже часто, коли зневіра, ми можемо прийти в інші речі. Хтось, можливо, піде в гріх. Хтось, можливо, навіть почне дивитися YouTube, науковий контент, докази про Бога. І ніби непогано. Але Писання говорить, справжня віра, вона відновлюється ось тут, в Писанні. Слово будується через віру. Хай Бог, Він благословить кожного з нас, переживаючи ось ці моменти зневіри, все рівно, незважаючи ні на що, вірити в нашого Господа. Амінь. Помолимось, дорога церква. Господи наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю. І Ти, Господь, зустрічався з різними людьми. І ті люди, які були близько біля Тебе, і ті люди, які були перед Тобою, щоб свідчити про прихід Твій, як Іван, вони допускали в своє життя сумніви і боротьбу, Господь. Але Ти ніколи не проганяв геть. Ти завжди, Господи, потішав, підбадьорював і давав відповідь, Господи. І ми просимо в Тебе за нас, за кожного з нас. Господи, ми зіштовхуємося з різними труднощами і викликами, і ми благаємо в Тебе, Господи, дай відповідь на наші запитання. Господи, прояви себе в нашому житті і будь біля нас та зміцни кожного, хто зараз переживає відчай, Господи мій, або зневіру в Тобі. Ми дякуємо Тобі за Твою смерть і воскресіння, за Твою надію, яку Ти подарував нам. За все Тобі слава, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.